22 жовтня Чорнобильську АЕС відвідали інженери університету Брістоля. Їх завданням було випробувати в умовах зони відчуження дистанційно керовані роботи, одним з яких став всесвітньо відомий Spot – робот-пес, розроблений компанією Boston Dynamics. Мене звати Девід Мексен-Сміт. Я старший науковий співробітник університету Брістоля з розробки новітніх конструкцій та нових сенсорів для роботизованих систем, що використовуються в атомній промисловості. Ми приїхали в зону відчуження, щоб з допомогою роботизованих платформ скласти мапу поширення радіоактивного забруднення, а також для випробування нашої техніки і налагодження нових контактів. Ми багато працювали з організаціями ядерної сфери у Великобританії, але ми ніколи не були в таких складних зовнішніх умовах, як на ЧАЕС. Працювати тут, на території атомної станції, це для нас унікальна можливість. Ми маємо змогу показати вашому персоналу, що ми вміємо, та яким чином ми могли б стати у пригоді. Сподіваюся, те, що ми побачили сьогодні, дасть нам краще розуміння ваших проблем, і наші майбутні розробки будуть найкраще підходити для тих завдань, які вашим інженерам доводиться вирішувати щодня.